Сміттєві баки в дунаївцях повні, зрізане гілля, листя і сміття ніхто не вивозить. Сміттєві контейнери біля Дунаєвецької міської лікарні переповнені. Два дні звідси не забирають сміття працівники комунального підприємства «Благоустрій Дунаєвеччини». Вони страйкують. Сміття з Дунаєвець вивозить працівник підприємства Анатолій Шмирко. Він перебуває на робочому місці та сміття, каже, не вивозитиме, доки не отримає зарплату за кілька місяців. Чоловік говорить, про борги жителі міста знають. Всі люди знають. Коли не йде, всі питають, зарплату отримали? Ні, не отримали. Нас підтримують. Навіть вчора кинули на ці фейсбуки, всі кажуть, добре робите, що страйкуєте, може вони щось подумають. Працівник Сергій Сосновський, батько п'ятьох дітей, розповідає, перебрався в Дунаївці з села, де вже немає ні садка, ні школи, ні роботи, влаштувався працювати на благоустрій та, каже, півроку його родина живе за дитячі виплати. Вже вибивається, вже теж вже. Ти такого це хазяйка требує то за квартиру, то комунальні заплатити теж. Бігаєш, вибиваєш, просиш. То дитина слаба. На час нашого перебування на страйку працівникам почали надходити на картки гроші. Одним із перших заборговану з листопада 20-го року платню отримав Борис Радецький. Про страйк чоловік говорить. Люди вже до краю доведені, хліба нема за що купити, щось вдягнутися, взутися. Різнороб Микола Главацький, якому нараховують, каже, 4,5 тисячі гривень у місяць, на той час нічого не отримав. Ні, нічого немає. І не тільки мені, а багатьом. Навіть не знаємо, по який місяць, за який місяць, за її зарплату. Гроші на зарплату, пояснює заступник міського голови Сергій Яценко, підприємство, яке перебуває на госпрозрахунку, позичила тергромада. Вчора головою підписано розпорядження про виділення 1 мільйона гривень, про те, щоб погасити на сьогоднішній день заборгованість перед людьми. Фонд заробітної плати складає 1 100 000. Підприємство заробляє тільки 800 тисяч. Тобто вони себе не можуть окупити. Зараз проводиться перевірка, буде висновок. Після висновку будемо приймати рішення. Працівник Микола Главацький каже, благоустрій заробляв би більше, якби в міській раді всі документи й тендери проводили вчасно. Квітні-травні місяці 20-го року була дана команда дезінфікувати жилі дома, під'їзди, дитячі площадки. За це нам повинні були виплатити конкретно там суму. Де ж ті гроші? Тендер виграла Дніпропетровська область. Вам ніяких грошей не буде. Микола Главацький додає, не платили йому і іншим за поховання ковідних. Та озвучує відповідь працівника виконавчого комітету міської ради. Гроші в розмірі 160 тисяч ми взяли і ці гроші пішли на ремонт дороги. На якої дороги нам ніхто не відповів. За весь період пандемії для поховань померлих від ковіду, говорить чоловік, йому особисто видали один захисний костюм. Працівник Анатолій Вишня каже, від початку пандемії жодного разу не дезінфікував свою машину, бо немає чим. Ті шприці, то все, ми грузимо, сідають і на другий день то саме багно і їдемо до роботи. Керує підприємством впродовж останнього року Володимир Орховський. Директор комунального підприємства «Благоустрій Дунаєвеччини» Володимир Орховський на камеру спілкуватися з нами не захотів. Сказав, що пише заяву на звільнення. Заступник міського голови Сергій Яценко сказав, до кінця дня усі борги з зарплати погасять, і працівники взялися до роботи. Світлана Поробок, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина.